У Львові спецслужби затримали начальника митного посту Рава Руська Миколу Дробовича. Його викрили у систематичному отриманні неправомірної вигоди. Через посередника він вимагав гроші за нестворення штучних перешкод під час розмитнення товарів. Його затримали, власне, під час отримання чергового хабара у розмірі понад 20 тисяч гривень. Спільника затримали пізніше. Загалом встановлено, що вони у незаконний спосіб заробили близько 70 тисяч гривень. Проти порушників відкрите кримінальне провадження. Додам, що силовики спеціально прибули з Києва, щоб затримати здирника.